Всім привіт, вітаю. Я в селі відпочиваю і працюю. Вирішила зняти вам невеличкий влог. Влог із села. Що сьогодні готую? Я на кухні. Ми так, знаєте, чередуємо. Один день я на кухні, один день сестра на кухні. Так що сьогодні моя черга. Так, у мене сьогодні ліниві голубці. Зараз буду ставити в духовку, заливати заправочкою. Так. Компот зварили такий от насичений. Далі буде частина, коли я їздила в магазин за продуктами. Там така невеличка розпаковочка. Там я говорю, що будемо варити компот. От, так що от такий компот. Добрий, тут малина, вишні і порічка. А з малини вчора варили, перетирали і вирішили зробити от такий джем. Джем-підливка. Чи заливка, чи як, от його можна потім на сирнички наливати, так дуже смачно, на морозиво, на лисники, ну, хто що любить, знаєте, от вирішили перетерти. Так, і зараз буду ще варити молоду картоплю, нарили от такої маленької, надивилася ж в інтернеті, так як багато хто з вас теж, мабуть, дивився. Як почистити молоду картоплю? Хтось в кастрюльці, я в пакетику, в кульочку, значить, картопля. Тут насипала сіль і отак дуже добре потрясла. І дійсно діє, от бачите, береш, ця картопля, береш і ой, так не тікай. І вона прямо, ця шкурка, прямо от знімається. Ну, можна потім, де, якщо картопля така якась, ну це ж я погано її трясла. Треба краще перемішати, дійсно діє, не потрібно стояти, чистити. От, тим більше, що я коли чищу молоду картоплю, починаю кашляти. Ну, навіть зараз вже от взяла в руки і вже такий з'являється кашель. Ну, мабуть, щось таке алергічне. Так, а ще вчора назбирала смородини, перемила її, от підсушила, будемо перекручувати. Так, сонечко світить. Не знаю, як вам показати. От така смородина гарна. Перекрутимо з цукром, ну і таке вареннячко. От так що сьогодні теж буде спека. Стараємося так десь по тіньочках щось робити. В день, коли дуже жарко, то звичайно в хаті щось робимо. Сьогодні в нас по плану закрити огірочки з кетчупом. Ну так, смородина. Трішки відпочиваємось, трішки працюємо. Все добре. І слідкуємо, звичайно, за новинами. Хочу показати, як цвітуть калачики. От вони тут стоять. Ми так приїжджаємо і потім від'їжджаємо. Там, знаєте, заливаємо їх. Не дуже так доглядаємо. Але вони цвітуть і цвітуть, цвітуть і цвітуть. От бачите. А там в себе в Києві я їх і підживляю, і поливаю, і хожу кругом них, танцюю, а вони чомусь не цвітуть. Ну, от так, бачите, такий гарний колір, якийсь кораловий колір. Ой, там у нас малинник, ще в мене сьогодні попереду дозбирати малину. Після дощів, знаєте, малина пре саме зелень, така зелена, буйна. От, і, а там от мальва теж сестра посадила. Так що отак проходить моя відпустка, дівчатка. Так, повноцінної розпаковки не вдасться, тому що і ворони налетіли зразу, каркають, і велосипед впав. Але трішки в тіньочку посиджу. Тут така, бачите, у нас гойдалка, лавочка-гойдалка. Так, оце води купила 5 літрів негазованої. Тепер молоко купила, вже вам показувала, фірма Заріг. Ага, ну все, що й хлопці будуть тут на мопедах ганяти, тому бачите, що є, то є. Село. Так, молоко Заріг, потім по вівторках у нас тут привоз, завоз молочних продуктів. Так, купила кефір 2,5% жирності, 23 гривні 2 кефіра купила, потім купила ще сметанку 20%, також, ой, не хочу все витягати, так, кефір, сестра попросила купити отаке саме звичайне морозиво, 13 гривень пролісок, воно смачне, так, кефір,
І ще купила півкіло сиру кисломолочного, от, по 88 гривень за кілограм. І ви знаєте, от завезли таку тюлечку. Боже, ну так мені захотілось, трішки накопаємо молоденької картопельки. І от тюлечка, і так і повечеряємо. Оце вся моя покупка обійшлась мені в 270 гривень. Так що от так я з'їздила в магазин. Зараз приїду, будемо варити малинове варення. А потім ще хочу зварити компотик. Такі, знаєте, насичений, щоб був з таких всіх зараз фруктів, які є, ще і вишня є, і смородина, і парічка, ну такі, знаєте, так мені захотілося щось компоту, а ще хочу, щоб ми зварили вареники. Так, боже, дівчата, згадаю дитинство. Ух, класно. Ой, дивіться, яке небо гарне, яка гарна Україна, яка гарна моя Черкащина, моя батьківщина. Ви знаєте, прекрасна відпустка. Не знаю, чому, море не люблю. Ну, не те, щоб я не люблю. Аби мене повезли, або я поїхала, або була можливість, то все добре, але отак сидіти на пляжі, засмагати і просто так, знаєте, проводити час, байдикувати. Ну, чомусь мені так не подобається. А тут і відпочив, і щось зробив корисне. І на свіжому повітрі, і вітаміни. Все добре. О, це релакс, дівчата. Клас. Так, все, поїхала я далі.